Прилуках тривають роботи з грейдерування та підсипки доріг. В місті 347 вулиць, що мають ґрунтове покриття. Нагадаємо, що попередньо відбулася робоча нарада, у ході якої міський голова Ольга Попенко спільно з головами комітетів самоорганізації населення обговорювала запланований об'єм робіт. Аналізували кожну ділянку дорожньо-шляхової мережі. Оголосили тендер та обрали компанію, що виконає роботи. Грейдерує підрядник найбільш проблемні ділянки кожного мікрорайону. Загалом опрацюють 330 тисяч метрів квадратних. Попередньо роботи вже завершили у Сорочинському мікрорайоні. Прогрейдерували більше ніж 15 вулиць. І вже 11 вересня почали працювати у мікрорайоні Рокитне. За два дні ґрунтове покриття розрівняли на 4 вулицях. У планах ще 12. Комісія визначила найпроблемніші місця, де громадський транспорт не мав заїжджати, а це і швидка, і інше від транспорту. Але ж найпроблемніше, будемо робити все, щоб їх хоч в якоїсь мірі усунути. Тому роботи виконуються не повністю вулиці, а відрізки вулиці, де визначено комісією, що необхідно такі роботи. Як говорить голова комітету самоорганізації населення Ганна Чумаченко, свою роботу грейдерист виконує на совість. Одну вулицю може вирівнювати понад 2 години. Грейдерист інколи десятки разів по одному і тому ж відрізку вулиці проїжджає, вирівнює і намагається привести їх більш-менш в такому стані, щоб автотранспорт рухався. Ганна Леонідівна уважно слідкує за роботою техніки, аби габаритний транспорт не пропустив жодної ями. Поруч з нею і мешканці мікрорайону. Пан Іван проживає на Рокитному вже більше 60 років. Говорить, дана вулиця конче потребує уваги. Це все правильно робиться, хоч би частіше. Це щоб воно лучше, як лучше, щоб воно рівненько. Грейдерування триватиме до тих пір, доки кожна проблемна ділянка мікрорайону Рокитне не буде охоплена та відновлена. Наступним на черзі аналогічних робіт стане військове містечко.